немає ціни на наше збіжжя. От елеватори не приймають. Людям оставлять тут. У нас недалеко зона бойових дій. Да? Ну, в будь-який момент це все може закінчитися прильотом або знищенням. От як ми бачимо зараз, запалені поля. В зв'язку з тим, що зерно наше українське на міжнародний ринок зараз попасти не може, тому що порти не працюють. От, морський шлях він був самий головний шлях. От, то на нього й попит зменшився. Залишилися якісь так, не залишилися, а зараз розробляються якісь нові логістичні такі направлення через Європу. Ну, Європа не може перевалити стільки зерна, скільки ми виробляємо.